Що ти накоїв? Суддя має знати, що сталося. Я все йому поясню. Ні. Це вас не стосується. Усе гаразд, милий? Ага. Що ти з ним зробив? Мамо, Алекс просто впав з яхти. Тобі не завадить гаряча ванна. Мерщій! Що це з твоєю мамою? Зариню рух. Дай собі волю. Добре, що в Давида з'явився друг. Привіт, красунчику. У нас попереду тисячі подорожей. Ми щойно познайомились. То не марнуємо час. Усі ми смертні. У цю мить я готовий зробити все заради нього. Я б хотів бути з ним вічно. Та навіть поруч із ним я відчував, що мені цього замало. Наступного разу Кейт піде з нами. Так, я залюбки. Алексіс – чудовий хлопчик. Ми маємо допомогти йому. Він наш син. І ми любимо його. Які в тебе проблеми? У мене? У тебе! Ти мені набрид! Що трапилось? Я викличу поліцію. Іди геть! Тобі байдуже, що ми робимо. Ти хочеш тільки мене. Алекса, так не може бути. Я хочу в усьому розібратися.